Хочу розповісти те, що мене вразило цього року. З друзями, колегами по роботі їздили відпочивати на Закарпаття. І з самого початку від Кам'янця, вздовж дороги, поки ми їхали до Ужгорода, постійно зустрічалось купи сміття. Здається, в своєму побуті українці охайні. Чепурненькі хати – це завжди було якоюсь нашою ознакою. А коли ти їдеш Україною, то постійно вздовж дороги помічаєш купи сміття, стихійні звалища. І я був вражений. Вражений тим, що от ми переїхали Ябунецький перевал, і там, де знаходиться центр Європи, на річці Тиса, я так відійшов в сторону, було багато бутилок, і було соромно. Соромно те, що тут же зупиняються майбутні всі туристи, які проїжджають це місце, і пройти 3 метри, і ти бачиш, що це центр сміттєзвалища. Можна так собі уявити те, що відбувається. І такого не помітиш ніде в Європі, де дороги охайні, і ти не помітиш таких, такого ганебного ставища до свого місця. Україна – це наш дім, і я рахую, що він має бути також охайним. Питання екології, чесно кажучи, мене якось особливо не хвилювало. Тобто я знала, що є глобальне потепління, засмічення там ґрунту, води, повітря, що це все дуже серйозно і це такі світові проблеми. Але ніколи не ставила собі питання, що конкретно я можу зробити для того, щоб щось змінити. Саме в квітні 2013 року це стало якось наріжним таким питанням саме на цьому місці. Це якраз зима оголила в прямому сенсі проблему. Під кожним кущем буквально були там гори сміття. І я в ту ж хвилину буквально зразу кажу, давай щось робити. Ми з чоловіком гуляли, давай щось робити, прибирати. Він каже, добре, давай. Тобто якийсь там пакетик знайшла, зразу почала там хаотично це все, під одним кущем, під другим. Так я прибирала годинку-другу. Зрозуміла, що я такими темпами, я буду кілька місяців тут буду сидіти. І вирішили створити групу в соціальній мережі. Розповісти, що отак і так, хто мешканці мікрорайону, давайте зберемося хоча б раз на тиждень, в суботу, поприбираємо годинку, щоб якось навести порядок, бо, чесно, слово зовсім неприємно. І по чуть-чуть створили групу, і кожного суботи збиралися, і по чуть-чуть назбиралося багато однодумців. Тобто ми якось вже почали говорити за якісь більш глобальніші речі. Почну з того, що я взагалі була активно свідомою людиною, я була активно свідомою дитиною. Навіть йшовши з садочка, ще зовсім малесенькою, мене мама вела за ручку і йшла і підбирала сміття. Всі там дорослі казали, кинь, а я все рівно брала і несла додому. І взагалі я ніколи би не могла подумати, що мене життя направить на екологічну стезю. Так сталося в житті, що я пішла працювати екологом на одне з наших підприємств. Я ціленаправлено себе розвивала саме в підприємницьки, тобто працювала екологом підприємництва. У 2013 році я познайомилася з моїми друзями і колегами під час проведення акції «300 спартанців». Мені навіть доручили велику таку місію бути одним з координатором на мікрорайоні, саме там, де це все і почалось. Потім почали працювати далі в цьому напрямку. Якось ця тема зачепила і хотілося рухатись далі. По-перше, зрозуміти для себе об'єми засмічення. Елементарно потрібно було пройтися, якось відзняти там фото, зробити звіт, такі відео, можливо, і знати, з чим ми маємо справу, і скільки нам потрібно задіяти ресурсів, щоб це все ліквідувати, ці всі звалища і все. Літом ми ходили, дивилися, і в результаті з'явилась карта, така карта візуалізації об'ємів засмічення, можна сказати так. На основі цієї карти в жовтні 2013 року провели прибирання 300 спартанців. Такий був у нас перший досвід, але, мені здається, він був такий доволі вдалий, тому що зібралось багато людей.
якось підтримали і більшість навчальних закладів, і вищих, і середніх, і школи. Два роки пройшло, і приємно здивовані ми сьогодні навіть там були, що ми, що наша робота не даремна. Ми добиваємося того, чого ми хочемо. Ми добиваємося, саме головне, це зміни свідомості. Тобто, щоб люди розуміли важливість жити, як чудово жити, і що ми, люди, не одні на цій землі. Тобто, що наша праця не даремна. От зараз приїхали на місце, я думав, знаєш, в нашому місті майже все. Але минулого року от знали про це місце завдяки школяру 14-ї школи Євгену Лівінзону. Він написав, що він хоче з друзями прийти сюди і поприбирати. Ми спеціально з Вікторією приїхали і були вражені. Ну, це якби приклад того, як можна занедбати і перетворити на смітник гарний куточок. Було таке враження, коли ми приїхали і йшли цією стежиною, було таке враження, що ми впали на міське сміттєзвалище. Є така теорія розбитих вікон, що в якомусь місті достатньо розбити одне вікно, і після цього ставлення буде до нього зовсім інакше. Ну, хтось перший викинув тут якусь, напевно, невелику купу сміття. Це місце таке трохи на віддаленні. І люди вирішили, що це смітник. От, ну якби, мені важко коментувати це. Ну, невже якби важко винести по нашому місці, здається, є обладнані місця для того, щоб кидатись сміття. І чому люди так чинять? Ну, це свідомість. Вікторія, голова нашої громадської організації, вона знайшла такий проєкт також нашими друзями-активістами по Україні, школи екологічного громадського активіста. Запропонували мені поїхати від нашої організації, повчитися, поспілкуватися, як створювати проєкти. Ну, взагалі, метою було не те, щоб створювати проекти, а нові знайомства, люди, обличчя. І воно дійсно дало нам гарних друзів, з якими ми спілкуємося і по сьогоднішній день. Ну, що для мене чисті схили? Чисті схили, напевно, це цінності, це мета. Ну, самі чисті схили – це мета. Колись прийти на скелі нашого міста і не побачити там ніяких пластикових пляшок, скляних, ну, будь-якого сміття. Щоб ти міг там сидіти, відпочити і почувати в гармонії з природою, з цим гарним місцем. І відчувати, що це дійсно первинна поділля. І що ми цінуємо то місто, в якому ми живемо. Казав, що чисті схили – це цінності. По великому рахунку, у нас тільки декілька чоловік, які займаються організацією прибирання. Але чисті схили – Андрій. крім Надії, Вікторії, мене, ну, які я приєднався, ну, більш-менш якби, постійно намагаюся займатися цією справою, розвивати організацію. Чисті схили – це всі, хто допомагають. Це підприємці, які допомагають нас якимись ресурсами, забезпечують рукавичками, пакетами. Чисті схили – це не троє чоловік. Насправді нас дуже багато. У нас велике об'єднання. Це представники різних громадських організацій нашого міста. І насправді ми всі працюємо над реалізацією наших проєктів. Часто доводиться з таким стикатись, що коли ти готуєшся до акції, люди тобі пишуть, кажуть, навіщо ви цим займаєтесь? Ми ж платимо податки, цим має займатися комунальна служба. Але ну, якщо ставитись так, то ми будемо жити, от, мабуть, на такому смітнику, тому що не буде кому. Ну, хто крім нас?
Ну, це я рахую просто якби свідомість. Свідомість за те, що якщо не вистачає часу, не вистачає, ну, що не потрібно чекати. Не потрібно що, чекати, що це зробить якась комунальна служба чи якийсь другий великий дядя. Ти просто береш, піднімаєш цей пакет, цю пляшку і несеш до найближчого смітника, де це можна викинути. І тільки таким чином поступово можна якось з цим поборотись. Прибиранням, але все-таки наша якби ціль, щоб це сміття не з'являлося знову, було би. Мене от часто питають, ну що ви, скільки цього року назбирали там машини, там скільки там машин, мішків? Як ви розумієте, ми прибирати ми можемо безкінечно. Цей процес є безкінечним, тим паче, як наша промисловість розвивається все далі і далі, і люди, на жаль, не відходять від пластику, поліетилену. Хоча кроки робляться в екологічному напрямку, більшість підприємств переходять все ж таки на упаковку чи на сировину більш екологічного направлення. Але це зовсім маленькі кроки, ну, все рівно це радує, що вже, вони вже є. Ну, це місце можна було б назвати другим смітником нашого міста. Але якщо поглянути на ці дерева старі, якщо тут все розчистити, тут би міг вийти непоганий парк відпочинку, розчистити це річчя, але це сміття, ну тут роботи, я її навіть не уявляю. І це ж накопичувалось не століттями, це накопичувалось, напевно, 10 останніх років. До речі, тут ми можемо побачити, скільки багато пластику ми використовуємо в своєму житті. І пластик зустрічається постійно. Ну, під час прибирання перший рік ми намагалися сортувати сміття, але якби в тих умовах, в яких знаходимося, це важко, тим більше, що поки що в місті немає переробного підприємства. Ми здавали пластик на підприємство заготівлю тваринної сировини, але наступні акції у нас вже були без сортування. Просто ми намагалися чистити територію. Розуміння того, що екологія – це не просто наука, а екологія – це любов. Любов до себе, любов до природи. Розуміння того, що ми не одні на цій планеті, і що також цим повітрям дихають тварини, рослини, що немає більшого ворога, ніж ми з вами, люди. Но як за ці роки співпраці з моїми друзями, що показує, що наша робота не даремна. Що дійсно, що можна навіть побачити на акціях, що людей стає все більше і більше. І це є виявлення кожної людини. Я кажу, що ну, найкращим результатом буде, якщо ми зберемося і ми не зберемо нічого, ніякого сміття не знайдемо. Тобто це буде найкращий результат. Тому прибирання це таке прибирання. Ми прибирати ми можемо вічно, але має бути розроблена система за участю і наших правоохоронних органів. Це має бути покарання, ну принаймні, хоча б ну адміністративне, тобто грошима. Люди тільки так і розуміють. Радує те, що якби з кожним роком таких людей, небайдужих до свого міста, стає все більше. Хочу сказати про кумедний випадок, от який стався цього року, коли ми готувалися до акції «Зробимо Україну чистою». Ми пішли з дівчатами подивитись, які ділянки найбільш засмічені. І пішли до польської брами. І як би там спускаюсь по сходам, бачу велику купу сміття, для себе там її помічаю. Думаю, завтра прийдемо сюди прибирати. Коли приходить акція, ми йдемо з волонтерами, підходжу до цього міста, а там чисто. Я не розумію, ну все кудись зникло. Виявляється, що перед цим, за день до цього, також виходила група волонтерів, і яка прибрала цю ділянку. Тобто, і хотілося б подякувати всім, хто приєднується до наших акцій.
таким активістам, як Дмитро Бойко, Володимир Кріль, Інна Ткач. Ну, цих людей багато, всіх не перелічити, не хочеться нікогось образити. Хочеться сказати вам велике дякую, приєднуйтесь і в майбутньому до наших акцій і зробимо наше місто чистим, охайним, щоб всі, хто сюди приїздив, бачив його, розумів, що це дійсно провина Поділля, наша цінність.